Ганс Христіан Андерсен, Альберт Ейнштейн, Нікола Тесла, Стенлі Кубрик. Що поєднує цих геніальних людей? Усі вони аутисти. Сьогодні день поширення інформації про цю хворобу. Але із огляду на особистості, чи можна називати хворобою геніальність? І що робити, щоб маленька людина не пішла у себе остаточно і залишила у своєму світі шпаринку для оточуючих? Про людей дощу Тетяна Шумська. П'ятирічній Лізі важко дається мова, хоча дівчинка вже може сказати кілька слів. Ліза, аби досягти цих бажаних слів, мама обійшла не один десяток лікарів та фахівців. Утім, інформації про аутизм в Україні вкрай мало. Тож Олі довелося змінити професію і замість економіки освоїти педагогіку. Нині вона вчить доньку розмовляти за допомогою картинок, адже візуально таким дітям легше донести те, чого вони хочуть. Та найбільшою проблемою залишається нерозуміння з боку навколишніх, навіть тих, хто мусив би допомагати. Театр відмовилася слухати дитину, мотивуючи тим, що дитина кричить. Ну, дитина плаче, там вона хвора, її слухають, вона там плаче, вона розстроїлась. От, і педіатр сказала, як я можу її послухати. На друге питання, подивіться їй в горло, вона сказала, як я подивлюся в горло, вона може мене впустити. Міф про жорстокість та агресивність таких дітей розвінчує п'ятирічний Кирило. Він обожнює обійматися. Батько Олександр каже, кожен ранок у сина починається з усмішки. Він цікавиться всім навколо, звертає увагу на кожну деталь, але не може цим поділитися зі світом. У нього не виходять слова, річ. Ну, це якби не створює проблеми, тому що я вважаю, що якби я свого ребенка прийму, а з часом при хорошому навчанні, при підході, він буде говорити або буде спілкуватися альтернативними способами. Поки батьки навчилися розуміти свого сина, пройшов не один місяць, розказує мама Анастасія. Діагноз аутичний розлад хлопчику поставили 3 роки тому. Тоді це прозвучало як грім серед ясного неба. Коли батьки заспокоїлися, почали шукати спеціалістів. Утім, фахівця знайти нелегко, тож довелося вчитися на власних помилках. Дефектолог? А що з ним займатися? Він аутичний, це такий же, як всі. Не можна говорити, що цей ребенок такий-то, він теж така ж особистість. Це не порог, це життя. Аби донести це до суспільства та допомогти зрозуміти дітей-аутистів, їхні батьки створили спеціальні плакати, де детально розписано, як ті сприймають світ. Коли дитина дивиться на маму, він може побачити, наприклад, може побачити щось інше, але, наприклад, він може побачити її яркі губи з помадою, да? І якесь платечко, яке на ній. Хоча мама, як ми розуміємо, виглядить несколько інакше. Да, у неї є ще лице, волосся, руки, ноги, щось, мабуть, в руках вкусненьке для дитини. Діагноз аутичний розлад в Україні вперше поставили 10 років тому. Він виникає внаслідок порушень у головному мозку, але чин цьому і досі встановити ніхто не зміг. Така дитина може народитися в будь-якій родині, незалежно від соціального статусу. Вилікувати її неможливо, але можна навчити призвичаїтися до цього світу. Аутистам необхідно ходити до дитячих садків та шкіл, та спеціальних закладів в Україні – одиниці. Не вистачає педагогів, які знають, що з такими дітьми робити. І, звісно, у нас немає на сьогоднішній день помічника дитини, який би мог бути переводчиком між окружаючою середою, між педагогами, між учениками класу і таким дитином. Тож соціалізація дітей з аутичним розладом цілковито на плечах самих батьків. Держава забезпечує хіба що пенсію у зв'язку з інвалідністю. Тетяна Шумська, Дмитро Бойчак, новини UBR.